Всім самий величезний привіт. Запрошую самих найкращих глядачів свого каналу на перегляд товару в епіцентрі. Знаєте, на сьогодні буде такий збірний, така солянка, буде збірна солянка товарів. Подивимося, що нового. До речі, я бачу дуже багато нового там на початку. Покажу також зі знижкою, що є. Боже, дивіться, який гарний песик. Він на батарейках гавкає, бігає, ще й можна його чесати і мити. Знаєте, чого я прийшов на іграшки? Тому що я згадав, просто в мене таке дитинство було не дуже і дитяче, тому що я, скільки себе пам'ятаю, весь час допомагав мамі працювати, тому що мама лишилась без роботи. Ось, і дуже тяжко було. Торгували на ринку, знаєте, як всім дуже багато. А я торгував іграшками. Я торгував іграшками, їздив в одне місто за іграшками, брав таку, знаєте, сумку в клітинку і дещо купував. Ну, звичайно, на ринку також, а у своєму місці вже, як можна сказати, перепродавав. Ось. Якось треба було виживати, і тому моє дитинство після школи одразу я йшов на ринок торгувати. Ось. А дивлюсь зараз на ціни на іграшки, це капець просто. Це. Але цікаві, дивіться, які цікаві. Зараз тільки для дітей всього. Ну, добре, що вони не знали тих тяжких часів, наші діти, і так, як було тоді, в ті часи. А зараз все є. Зараз все є. Я дуже хотів відеомагнітофон. Да, здається, така зараз штука на сьогоднішній день. Та, відеомагнітофон. А відеомагнітофон мені дуже хотілося, тому що на той час, пам'ятаєте, які мультики були по телевізору? Нічого не було. Дісней, Walt Disney в неділю в 5:00 і все. Більше нічого не було. Я дуже хотів відеомагнітофон, і я от возив іграшки. І продавав. Я взяв дві розкладушки, ну, на яких сплять, знаєте. Зараз підемо далі. Я буду розповідати, якщо вам цікаво. Я взяв дві розкладушки з хати. Ось, взяв старі двері. Старі двері з туалета і з ванни. На ті розкладушки я повикладав. Поставив розкладушки, поставив ті двері. І так в мене було таке торгове місце. Які класні, дивіться, тут можна її використовувати як подушку величезну, або ось які тут багато, тут навіть є величезний гусь обнімусь. Ой, падає. Тут стільки навалено іграшок, що я просто... Оці також класні, мені подобаються дуже. І вона... Давно все падає, краще не чіпати це все, зараз знов полетить, все розлетиться. Так, ну ось ми з вами прийшли на пледи, покривало. Це АБ, своя власна марка компанії, ну, епіцентра. Покривало декоративне, розмір 1,60 на 2,10, зараз зі знижкою 469 гривень, кольори в асортименті. А ну, у мами був кум, і час від часу нам давав відеоплеєр чи відеомагнітофон, і я з касетами. Як це було круто на той час. Знаєте, ми з сестричкою такі були задоволені, дивилися мультфільми, скільки хотіли, діснеївські. Фільми, знаєте, як тоді, що там, Термінатор, Робокоп були популярні. Ось, це була моя мрія. І я таким чином заробляв, отак возився іграшки з одного міста в своє, заробляв на відеомагнітофон. Ось такий плед можна придбати за 270 гривень, знижка 50%. Тут різні-різні кольори, різні розміри, також можна подивитися, обрати той самий, який вам подобається. І так, зі школи я приходив, рюкзак кинув свій портфель в коридорі і побіг скоренько розкладати все свій товар. Чесно вам скажу, навіть не було часу вчитися, але я закінчив школу з двома трійками. Так, дивіться, зараз в акції ось такі рушники «Ланоїд». А це також власна марка епіцентру. В упаковці два рушники, розмір 40 на 60. Так, вони один з малюнком, ось такими лаймами, а другий простий, звичайний. І вони зараз зі знижкою 70%, 90 гривень. Ну от рахуйте, та, скільки, 90 по 45 гривень за рушник. Це не маленький, 40 на 60. Бачу, ось такі набори також в акції. Зараз 50% по 400 гривень. Великий рушник для тіла і для обличчя. Так, ось такі, скільки тут, 50 на 90, 139 гривень, знижка 30%, і дивіться, різні-різні кольори. Я навіть пам'ятаю, коли оце все, знаєте, економив на всьому. Ось, купував відеокасети, навіть ще не маючи цього відеомагнітофона, але я вже знав, що він у мене буде. От просто такий, знаєте, таке велике бажання.
95 гривень. Музика голосно грає, тому стараюся трішки голосніше говорити. Дивіться, ось такий заварник з фільтром на 800 грамів, зараз 147 гривень. Знижка 70%. Ну, відкривати не будемо, на малюнку ось такий френч прес. 60% знижка, теж хороша ціна на цілий літр. Ну що, ви хочете знати, чи я купив відеомагнітофон? Купив відеомагнітофон, радості не було кінця, тому що ми з сестричкою до самої ночі дивилися оці діснеївські мультики. Відеокасети вже були. Як зараз пам'ятаю, $180 я за нього заплатив. Це були дуже великі гроші. Так, дивіться. Кавоварка гейзерна ось така. На 150 грамів 325 гривень зі знижкою. І ось така кавоварка на 300 грамів, подвійна, да? Ще раз тільки. Масляничка, це вона металева, да? Фламберг. Ну, це також власна марка, здається, якщо я не помиль. Да, власна марка також Епіцентру. І ось таку можна придбати за 299 гривень. Але кришка йде пластикова, не скляна. Які гарні рушники. Набір з двох рушників кухонних, 100% бавовна, вафельний. От дійсно відчувається якість. А, тут три одиниці. Два кольорових і один такий звичайний колір, без малюнку. Розмір 45 на 60 і вони зараз 139 гривень. Дивіться, скатертини також бачу зі знижкою 247 гривень, 1,40 на 1,80. Дуже багато різного принту і ціна, я скажу, що непогана. Гарні у них скатертинки, хтось також, бачите, відкрив. Відкрита лежить. Добре. Є трішки дорожче. Бачу 40 на 60, дві штуки. 259 гривень. Ну, можна придбати і дешевше, і дорожче. І зараз знижки в Епіцентрі до 70%. Кому що потрібно, просто можете завітати, подивитися в своєму місті на, ну, в магазин Епіцентр. Так, ось ці дорожчі 358 гривень, ну, 360, 1,40 на 2,80. Це вже такий на великий-великий стіл. По 290, 1,40 на 1,80. Бачу зараз зі знижкою 50% форма для випікання кексу. Дуже хороша якість самої металу. Усе підряд вам не показую, показую тільки з хорошими знижками. Так, тут знижка також 50%. Вона 160 гривень. Ось така форма для випікання. Ну, розмір бачите на екрані. Матеріал вуглецева сталь. Покриття стійке до подряпин. Так, це роз'ємна форма, да, роз'ємна форма, також матеріал вуглецева сталь, покриття стійке до подряпин, розмір 26 см, 210 гривень, знижка 50%. Набір форм, також іде антипригарне покриття, розмір форм бачите на екрані, ось тут. Тут іде велика, середня та маленька, також цей набір крафт зі знижкою 30%. 480 гривень. Так, оця форма для запікання скляна також зі знижкою на 2,5 літри, 289 гривень. Так, від крафту такі силіконові. До речі, хочу сказати, що тут силікон набагато кращий, ніж в цих магазинах, да, де ми також робимо з вами огляд. Тут дуже якісний силікон. 189 гривень зараз ось така форма, 50% знижки. Ось така кругла, 188 гривень. Так, на 6 кексів, також ця фірма Крафт, 139 гривень, знижка 50%, і 199 гривень на, скільки тут, 1, 2, 3, 4, 8, 12, на 12, 190, також знижка 50%. Зі знижкою ось така форма для кексу, от прям мій колір, бірюзовий, 50% також знижка на нього. Скоро Пасха. Ну, але Пасха – це символ Воскресіння Христа, да? А не зайчиків. Ну, я рахую, що цей декор, я його рахую як завесняний декор. Просто завесняний декор. Вже з'явилися форми на Пасхи, але ціни, бачу, ще не виставили. І великі, і маленькі.
Ось такий набір можна придбати зі знижкою 40%, 199 гривень. Чудове поєднання силікон та дерево. Подобаються мені такі приладдя. Так, а тут у нас іде ось така захисна від бризків, коли щось смажити. Чи картопельку, чи котлетки, але я не знаю, чи вона працює. Чи дійсно так можна закрити, і чи воно не буде бризкати. Тому що після готовки, от навіть не хочеться смажити ті котлети, чи ще щось таке, тому що потім сморід стоїть, і то все мити. Я знайшов тут ось такий набір кришок. Вони такі, знаєте, натягуються, можна навіть... Якщо кришка не підходить за розміром до салатника, то її можна так трішки розтягнути, і вона плотно закриється. Це також добре. В наборі три штуки, бачу, на скільки тут? 14, 16 та 20 сантиметрів. Яйцерізка. Бачу, теж хороша якість, там і така тяжка, 90 гривень. А тут багато-багато різних вичавниць для часнику, можна обрати. Дивіться, і, ну, в принципі, не знаю. Всі купували в іншому магазині і дуже жалілись. В коментарях писали, що металева, але якість виглядає гарно, але якість не дуже добра. Зі знижкою кухонні ножиці. От в коментарях за оцю фірму Крафт пише, що вона хороша якість. І дивіться, є ось такі точили для ножів та ножиць. Я думаю, що воно не буде гірше. Звичайно, воно дорожче, мабуть, тому що хороша якість. Ось така каструля зі скляною кришкою на літр 900, 515 гривень, знижка 50%. І ось ця також зі знижкою 50%, також дуже тяжка скляна кришка, 50% знижки 810 гривень. А ось я знайшов ножиці від Крафт, 179 гривень зі знижкою 50%. Я колись дуже хотів ось такий набір, надзвичайно дуже хотів для своєї кухні. Він дуже зручний, дуже практичний і добре тим, що усі мисочки, усі ложечки мірні, друшлак, сито, все складається один в одне. І на кухні не займає багато місця. Мені такі подарували, я дуже дякую. Величезне вам спасибі. А я от не знаю, хто зараз користується хлібницями. Напишіть в коментар. Я, наприклад, не знаю, мені місця би і не вистачило на хлібницю. Але от напишіть коментар, хто користується хлібницями для хліба. Моя бабця дуже любила хлібниці. Я пам'ятаю, у нас дуже часто змінювались хлібниці. От не знаю чому, але вона дуже часто любила. А я туди, металеві хлібниці, а я туди візьму, знаєте, ті переводні наклейки були тоді. Я візьму, обклею, все, бабця свариться, піде нову купи. А я потім через деякий час знову все обклею. Так, ну на каструлі також можна довго ходити. Покажу вам, що зараз зі знижкою по 600 гривень на 5 літрів. Ось такі на 3,5 по 400 гривень. І мацюпуньки 380. Оці також цікаві. Ось такий емальований кухоль на 2,5 літри. Зараз зі знижкою 30%, 275 гривень. Ну, в епіцентрі можна довго ходити, дивитись на чашки. Я бачу тут знижки 50% і 40%. От в епіцентрі дійсно можна обрати саме ті чашки, які... прийти і обрати, яка вам впаде в око. Отак, можна сказати, да? Дивіться, які великі, гарні бокали, як тут написано. Ну, келих, мабуть, правильно, да? 260 гривень майже. Але він... Надзвичайно гарно, ось так вам покажу. Форма цікава, але якщо б він ще був такий кольоровий, знаєте, як на воді бензин розіллють, то взагалі би було круто. І по 119 гривень, знижка 40%, ось такі можна придбати. Так, ось зараз я ще не пив, а вже розіб'ю. Так, 95 гривень, 40% знижки, ось такі високі, вони в двох кольорах. На 350 грамів. І є трішки менші, нижчі, по 83 гривні, точнісінько такі самі, на 260 грамів. О, дивіться, це то, що я мав, бачите? Дивіться, я не знаю, чи камера передає, але воно так
переливається кольором. Ось такі би килихи знайти було б ще би красивіше. 83 гривні на 260 мл. Знижка 40%. Ось такі. Це скло Де Мартіні. 145 гривень. Також зі знижкою. $226. Цікава форма на 350 грамів. Також можна для десертів, мабуть, використовувати. На деякий посуд бачу також знижки. Ілюмінарк, десертна тарілка, 55 гривень. Ілюмінарк, ось така велика обідня, 100 гривень. Ось такі, 71 гривня. Ну і бірюзова, 62 гривні, ось така. Ну а білий посуд завжди вітався і буде далі гарно виглядати, мати вигляд та дивитися на будь-якому столі. А це оселедниця від Luminarch. 69 гривень, знижка 60%. Заварник 339 гривень. Тут навіть можна зібрати цілий сервіз. Десертна тарілка на 18 сантиметрів, 45 гривень, а на 20 – 49. Велика ось така Luminarch, обідня тарілка зараз зі знижкою 30%, 45 гривень. Дивіться, яка шикарний набір за супер ціною, зараз я вам покажу. Так, тут хтось залишив, я скоренько відкрию і хочу вам показати. Набір із 6 ось таких салатників. Ось так вони виглядають. Набір 6 штук, 12 сантиметрів. На них зараз дуже хороша ціна. 107 гривень, 50 копійок. Теж цікава така тарілка. Ніжно такий колір, такий, знаєте, не кричащий. І ось тут така самісінька є, ось в пудровому кольорі. А тут можна придбати, також зложити ось такий набір, салатники 65 гривень, також зі знижкою чашки 55, а велика 69, ось така тарілка супова, 85 гривень. Цікавий також декор, от здається, що він зараз поїде, але він нікуди не їде. 380 гривень, трішки менший 234 гривні. В епіцентрі дуже великий вибір аромадифузорів. Бачу, ціни від 300 гривень тут стоять. Да, зараз зі знижкою від 300 гривень. А, можна і дешевше придбати. Бачу, можна і дешевше взяти. Але не знаю, як вони будуть арома пахнути. Треба теж собі якісь придбати. Так, добре, дивіться, тут щось таке, я не знаю. А, це ваза, я думаю, це підставка-сушилка для приладів. Ваза 269 гривень, сіра, сіра, біла. А ось такі трішки вищі, по 297. Тут ще є чорна, українське тут. Зі знижкою 50%, ось така вазочка, 139 гривень. Теж, я скажу, що непогана. Дивіться, як тут ожина чи малина зроблено, також цікаво. Ціна 219 гривень, знижка 50%. Прозора. І ось така темна. Ну, прозора, як на мій смак, прозора мені більше сподобається. На епіцентр багатий на різні кошики пластикові. Ось такі зараз зі знижкою 149 гривень. Ось такі по 133 гривні. Ну, відчувається, що тут навіть якість пластика краще, і вони такі важкі. Ось за ці ервіки я говорив на відео, якщо пам'ятаєте, вони самі найкращі. Вони 112 гривень, 250 грамів, але вони набагато кращі, ніж оці звичайні. Да, вони трохи, трошки дорожчі, але їх вистачає на дуже довго. Тут іде сухе розпилювання, концентрат, олія,
вони вистачають на дуже довго, от дійсно. І хороші по якості, аромат стоїть дуже довго. Не тільки можна використовувати там в ванні чи в туалеті, також він вбирає, маскує, не знаю, як правильно сказати, запах, коли ви посмажите мойву на кухні. Я знайшов бірюзові вішаки. Так, а скільки вони? 155 гривень. Ну, одна штучка 50 гривень виходить. От було би 5 штук, хоча... Мені треба вішаки, треба подивитися. Так, 200... Скільки? Чорних вішаків 208 гривень, дивіться. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, шість штук. Так, це ж дешевше виходиш, правда? Набір вішалок для одягу 6 одиниць, теж дерев'яні, хороші, і вони по 208 гривень, отак. За бірюзу треба платити, хороша ціна. Зараз, може, я подумаю, візьму, це дуже добра ціна на вішаки. Так, а скільки так, які ще є? 209, раз, два, три, також 6, білі. А, це теж сама фірма. 209 гривень білі. В акції зараз ось ця швабра з насадкою з мікрофібри, 42 см. Гривня Петрівна, телескопічна ніжка. Ось така швабра також бачу зараз в акції з такою гумою. Телескопічна ручка, губка з високою поглинальною здатністю, зручний віджим губки. Да, ну знаєте цю швабру, ручку піднімаєте догори і вона стискає усю воду у відро. Теж хороша штучка. А це, знаєте що, в кого є киця, миця, пухнастик, це така щіточка для килимів, для крісел, для дивану, позбирати все. Потім ви відкриваєте, отут на носик натискаєте і все витягуєте. Теж хороша штучка, але я ціни не можу знайти. Це вона для Флора. Так, да, це вона. Флора, так, да, 54 гривні. Ви знаєте, я хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам дякую і до зустрічі вже. Зустрінемося в наступному відео.